На початку судового засідання захисник подав клопотання, щоб його підзахисному дозволили сісти поряд із ним. Клопотання задовольнили. Сторона обвинувачення пояснює вимогу подовжити термін тримання під вартою тим, що, за словами слідчих, Сергій Торбін може або втекти, або чинити тиск на інших учасників процесу. Чи ці докази, а саме, які свідчать про те, що, можливо, мій підзахисний міг вчинити дане кримінальне порушення, є саме допити цих же підозрюваних в вчиненні цього кримінального порушення. Інших доказів не існує. І слідчий суддя цьому може зараз переконатися в нарадчій кімнаті. Тільки виключно докази самих підозрюваних. Скажіть, будь ласка, чи перевірено іншими належними та впливовими доказами відповідні покази інших підозрюваних? Щодо доказів, а саме допитів підозрюваних, інших підозрюваних, які вони надавали під час досудового слідства і надають, вони дійсно перевірені і технічними засобами, і іншими доказами, які передбачені чинним кримінальним процесуальним кодексом України. На думку захисту, докази не є такими, що підтверджують провину Сергія Торбіна. І через це адвокат говорить про переведення його під домашній арешт. Три особи, які мене оговорили, дали на мене показники, і крім їх показань, діли на мене взагалі нічого немає. И кроме того, эти три человека, которые меня оговорили, которые вообще не из Херсонской области, не из Херсона, они сейчас находятся под домашним арестом. Я це кайбували. В справі, де на мене, кроме їх показників, нічого немає, нічого, звісно, нічого, абсолютно, ні одного допиту. Їх випускають. Як це кайбували? Слідчий суддя ухвалив. Клопотання сторони кримінального провадження номер 12012230400-2816 слідчого відділу суду НП Херсонської області Шепеля про продовження строку тримання під вартою підозрюваного Торбіна Сергія Володимировича 4.12.1977 року народження задовольнити. Продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Торбіна Сергія Володимировича 4.12.1977 року. Ухвала слідчого судді підлягає нагальному виконанню з моменту її оголошення. Ми будемо подавати апеляцію на ухвалу Херсонського міського суду про продовження обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Торбіна Сергія Володимировича. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко, Суспільне, Херсон.